Шестикласник Михайло Бачинський, учень Тернопільської загальноосвітньої школи номер 23, поставив перед собою ціль – встановити світовий рекорд, аби війти у книгу Гіннеса. Хлопець планує виготовити 30 тисяч виробів із пластиліну. Подробиці у сюжеті. До 30 тисяч Михайлові ще далеко, адже наразі має лише декілька десятків виробів. Однак наполегливий хлопчина приділяє своєму хобі максимум часу. В його руках майже завжди улюблений матеріал – пластилін. Ліплення – це моє хобі. Пластилін – це легкий матеріал, з якого мені вдається робити. Ідеї в мене беруться з телевізору, з інтернету, з книжок, з двору. І це все я об'єдную в своїй голові. І щось виходить до подоби цього. Аби підтримати Михайла на шляху до здійснення амбітної мрії, педколектив школи створив обдарованому маленькому митцю персональну виставку. Організація персональних виставок дає можливість краще пізнати своїх вихованців. Виставки мають на меті підкреслити їхню індивідуальність, творчі здібності, фантазію. Це сталося і з Мішою Бачинським. Коли він дізнався про свою персональну виставку, він почав працювати ще інтенсивніше. Єдиною метою у нього була удосконалення своїх творів. Два столи цікавих експонатів розміром з 50 копійок не залишають байдужими ні дітей, ні дорослих. Тут як улюблені герої казок та коміксів, так і вигадані персонажі. Михайло хотів попасти в книгу рекордів Гіннеса, хотів виробити 30 тисяч маленьких виробів з пластиліну. Це рекорд для нього, я думаю, дуже важливий. І я надію, що він стане майбутнім скульптором. У мого однокласника Міші Бачинського золоті руки. Він завжди з усім допомагає на малюванні, якщо треба ліпити. Він завжди допоможе. Наш однокласник Михайло Бачинський дуже талановитий хлопчик. Він завжди ліпить, коли є вільний час на уроках. Коли він, наприклад, на зарубіжній літературі здав всі вірші, які мали розказувати діти, він зразу її ліпить, не втрачає часу, а ліпить. Мені дуже сподобалася ця виставка. Там дуже гарні реалістичні персонажі. Він дуже творчий, гарний підхід має до цього, має талант.